Перший етап – це йде оповіщення військовими комісаріатами військовозобов'язаних і резервістів першої черги. Чому я кажу військовозобов'язаних? Тому що на ті збори будуть призиватися не тільки резервісти першої, оперативного резерву першої черги, але і військовозобов'язані, але в обмеженій кількості. Для чого це робиться? Для того, щоб військовозобов'язані набули відповідну практику, термін проходження зборів буде тепер 30 діб. Від початку прийому військовою частиною і до звільнення після проходження тих зборів. Резервістів, військовозобов'язаних, які пройшли військову службу з частковою мобілізацією та учасників АТО призиватимуть на навчання в обов'язковому порядку. До слова, проходитимуть вони у військових частинах всієї України. Будуть проводитися в період із січня по квітень місяць. 5 військових частин. Одна військова частина на території нашого західного оперативного командування, інші всі за межами не тільки області, а за межами нашого оперативного командування. Військові кажуть, такі збори до початку збройного конфлікту не проводились десятки років. Відтак, минулого року по завершенні навчань фіксували низку зауважень, однак наголошують, робота з усунення недоліків таки відбулась. Проведення зборів був здійснений в Генеральному штабі Збройних сил України. Були вказані на конкретні недоліки по організації в конкретних військових частинах і прийняті міри щодо їх недопущення. Це і водіння бойових машин, це і стрільба з різних видів зброї. Хто проходив збори в високомобільних десантних військах, ВДВ, ті здійснювали парашутні стрибки, тобто насправді було цікаво. Призов на навчальні збори розпочнеться 17 січня. Збори не є добровільними, проводяться в обов'язковому порядку. Повідомлятимуть зобов'язаних через повістки. Військові пояснюють, боятися нема чого, це не мобілізація. Розказали і про те, як минув рік 2016. Протягом жовтня-листопада військові комісаріати області провели призов громадян на строкову військову службу. Планове завдання, яке визначено нам постановою Кабінету міністрів, та чисельність військові комісаріати Закарпатської області з поставленим завданням справилися. На жаль, нам не вдалося в цьому році виконати на 100% планове завдання, яке нам визначено по відбору та прийняттю на військову службу за контрактом. Завдання на область по відбору та прийняттю на військову службу за контрактом складало близько 180-200 осіб, це на рік. То цього року планове завдання у нас складає 1800 чоловік. На завершення заходу працівники структури нагородили представників ЗМІ за виховання патріотизму. Грамоту отримав і колектив ТРК «М-студіо». Дякуємо. Дякую. Редакція